Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. 10-14 гривень – саме стільки доведеться заплатити за проїзд у маршрутках Дніпра. У міськраді зареєстрували проєкт рішення. Перші в Україні. Мешканці Дніпропетровщини встановили найбільше сонячних панелей. Згенеровану електрику споживають самі, а залишки продають у національну мережу. Без масових гулянь та екзаменів. За тиждень дніпровські школярі підуть на літні канікули. Вакансій менше, безробітних більше. Торік через пандемію в Україні закрилося понад 30 тисяч кафе та ресторанів. Як переживають ковідну кризу дніпровські підприємці? Визначили переможців. У Кам'янському фінішував четвертий етап дитячого обласного турніру з футболу. І тепер про це та інше більш детально. 6 гривень 50 копійок в соціальній маршрутці, 10 – в більшості інших, та 14 – в автобусі номер 90. Стільки за проєктом рішення міськради дніпряни мають сплачувати за проїзд. Поки що постанову не ухвалили. Чи затвердять нововведення, вирішуватимуть на громадських слуханнях. Їх проведуть 22 травня об 11 на території приватного автопарку по вулиці Академіка Белелюбського. Подати заявку на участь в обговореннях можна онлайн за допомогою Google форми на сайті міськради. Зробити це потрібно до 20 травня. Втім, потраплять на захід лише перші 70 бажаючих. Обмеження кількості учасників пояснюють карантином. Електронні петиції до Дніпровської міськради тепер у смартфоні. Дніпро став першим містом в Україні, яке долучилося до пілотного проєкту національної системи держпослуг «Дія». Зараз послуга доступна в тестовому режимі. Нею можуть скористатися дніпряни, які авторизувались у «Дії». Петиції можна переглянути, подати і підтримати в застосунку та на порталі. Крім того, користувачі зможуть поширити їх у соціальних мережах чи роздрукувати QR-код для збирання підписів. Підписанти отримуватимуть сповіщення про розгляд підтриманих петицій, а також бачитимуть відповіді на них. Майже 4,5 тисячі домогосподарств регіону мають сонячні електростанції, і це найбільше в Україні. Найкращий час для їх встановлення – весна, кажуть фахівці. У першому кварталі 2021 року сонячні електростанції облаштували майже 2 тисячі родин регіону. Частину енергії використовують для власних потреб, іншу продають в національну мережу. Найбільше заробити можуть навесні та влітку, коли більше сонячних днів. Чому відновлювальна енергетика набуває популярності та яка користь від домашніх сонячних панелей, наші кореспонденти з'ясовували. У 2019 році Олег Солоб встановив на своїй присадибній ділянці дві сонячні електростанції потужністю 30 та 50 кВт. Панелі генерують енергію, а під ними дозріває врожай. Через малу кількість сонячних днів цієї весни, каже, отримати значні прибутки не зможе. Потужності вистачить здебільшого на власні потреби. Гарні заробітки на електриці переважно влітку. Якщо рахувати, що станція 30 кВт, на це посереднім даним, місяць повинна заробляти літній місяць від 5 тисяч кВт, і на даний момент чиста ціна за кіловат електроенергії до 5 гривень, да, по тарифу. Олег запевняє, жодних проблем із встановленням панели у нього не було. Інвестував майже 15 тисяч доларів, однак переконаний, за кілька років окупить витрати. Користь зеленої енергетики вже встигли оцінити і інші мешканці Маломихайлівки. Зараз 7 домогосподарств мають сонячні панелі. Обмеження для їх встановлення, кажуть фахівці, хіба що у потужності до 30 кВт дозволяють встановлювати на землі і до 50 кВт на покрівлі житлових чи нежитлових приміщень. Більше обмежень як таких немає. Для того, щоб отримати, встановити сонячну станцію, необхідно звернутися до оператора системи розподілу з заявою про видачу технічних умов на збільшення потужності або на приєднання нової ділянки. Одна станція потужністю 30 кВт, кажуть фахівці, виробляє в середньому десь 6 тисяч кВт енергії на місяць. 6 тисяч кВт, якщо це з однієї станції, то це можливо опалювати десь у опалювальний період два будинки.
площею десь близько 100 квадратних метрів. У Покровському районі області вже зараз бажають встановити сонячні панелі ще 12 домогосподарств. Є й одна потужна приватна станція. Вона генерує майже 1 мегаватт енергії. Таким чином, 10% від усіх енергоресурсів, що використовує район, зараз зелені. Це позначається на бюджеті громади. Ми маємо можливість використовувати ці кошти для потреби громади. Земельний податок під розміщення сонячних батарей. Продавати вироблену сонячну енергію енергопостачальним компаніям вдається здебільшого влітку, коли кількість сонячних днів найбільша. Однак це Олега Солопа не розчаровує. Чоловік каже, його приваблює в першу чергу енергонезалежність. Переконаний, зробив інвестицію у майбутнє. Так само, схоже, думають і інші власники сонячних панелей. Їхня кількість в області цього року збільшилася на 7%. Зараз сонячну енергію генерують та споживають 4,5 тисячі домогосподарств. Дніпропетровщини. За даними енергопостачальних компаній, вже у поточному році їм вдалося заробити понад 67 мільйонів гривень. Оксана Корнєва, Роман Івашинов, OpenNews, телеканал «Відкритий». В Америці їх 3, в Австралії 5, а в Україні понад 4 тисячі. Така кількість державних підприємств наразі є в різних країнах світу. Майже половина українських держоб'єктів застаріла та збанкрутіла. Тож усе активніше у нашій державі впроваджується приватизація. Вона дозволяє фізичним і юридичним особам викупити майно державної власності на аукціоні. Зробити це можна навіть онлайн. Серед переваг приватизації – боротьба з корупцією, покращення роботи підприємства, створення нових робочих місць та додаткові надходження до бюджету. З початку року ми знайшли нового власника для 9 об'єктів, які розташовані на території нашої області, і забезпечили надходження коштів до державного бюджету у розмірі майже 7 мільйонів гривень. Я вважаю, що це гарний результат для такого невеликого проміжку часу. Ледь не забили до смерті. 35-річний чоловік, якого днями у Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького жорстоко побили невідомі, у вкрай тяжкому стані. Потерпіли у реанімації лікарні імені Мечникова. Він не приходить до тями, у нього забій мозку, 3 гематоми і переломи черепа. За словами свідків, причина побиття чоловіка – непорозуміння на дорозі. Шок, страх, тривога, жуть. Материнское чувство. Но у меня единственный сын. Его ударили каким-то сзади тупым предметом, тяжелым. И он упал, был на проезжей части. Сложно сказать, была суматоха, потасовка. Следствие занимается этим вопросом. Він знаходиться під постійним динамічним наглядом лікарів-анестезіологів, нейрохірургів. В динаміці було проведено додаткову комп'ютерну томографію і 13 травня були визначені показання для оперативного втручання. Зараз стан пацієнта залишається важким, він перебуває в реанімаційному відділенні на апараті штучної вентиляції легень на медикаментозній седації. Сезон грибів не за горами. З початком літа більша кількість випадків отруєння грибами, застерігають токсикологи. У 2021-му із таким діагнозом до лікарень області поки ніхто не потрапив. Втім, за останні 5 років отруїлася дикорослими грибами майже сотня мешканців Дніпропетровщини. 9 з них померли. Тож фахівці радять відмовитися від тихого полювання та не купувати гриби на стихійних ринках. А при перших симптомах отруєння варто зробити очисну клізму та звернутися до лікарів. Самолечение здесь – это не тот случай, когда можно заниматься самолечением. Вы лучше подъедьте в клинику, пусть вас посмотрит специалист, возьмет анализы, даст рекомендации. Если нужно, вас госпитализируют, обследуют, и исход будет гораздо благоприятнее, чем вы будете сидеть дома и ждать, пока вам станет лучше. 1,5 тонни риби на суму 138 тисяч гривень. Таких збитків завдали браконьєри з початку нерестової кампанії на Дніпропетровщині. Правоохоронці зафіксували понад 5,5 сотень порушень та склали майже 350 протоколів. Нагадаємо, табу на масовий вилов риби діє з 1 квітня по всій країні. Під час нересту дозволено виключно любительське рибальство однією вудкою або спінінгом у спеціально відведених місцях. А добова норма – вилову не має перевищувати 3 кілограми.
на території області діє робоча група, яка на сьогоднішній день складається, і рейдові групи, які складаються з поліцейських, водної поліції, патрульної поліції, також громадськість, яка на сьогоднішній день є небайдужа. Були проведені спільні рейди практично по ринках з усіма службами, екологічним, споживслужба, де виявили 26 порушень за цей період на ринках. Плюс 2136. Саме стільки нових інфікованих коронавірусом зареєстрували в Україні за минулу добу. Список антилідерів не полишають Донецька, Рівненська, Сумська та Одеська області. На пасе задніх і Дніпропетровщина. За минулу добу в області захворіли ще 134 мешканці. Наразі в лікарні Мечникова знаходиться 70 пацієнтів з коронавірусом. 17 із них у край важкому стані, 5 у надкритичному. Як зазначає головний лікар Сергій Риженко, погодні умови та температура повітря на поширення вірусу не впливає, тому очікувати на зниження захворюваності влітку не варто. Та нагадав, що найкраща перспектива одужання – своєчасне лікування. Ми бачимо, що тільки за вихідні дні поступило до лікарні Мечникова 5 хворих з дуже важкими формами. Від 60% пошкодження легень. Це дуже великий процент. На жаль, він дає змоги мало лікарям, щоб людина вижила. Але, на жаль, коли є супутні захворювання, низький імунітет, є летальні випадки. Без масових гулянь та екзаменів. За тиждень дніпровські школярі підуть на відпочинок. Останній день навчання – за рекомендацією міської ради 27 травня. Через ковід учнів 4-х та 9-х класів звільнили від державної підсумкової атестації. А от випускники мають право складати екзамени за бажанням. Водночас закон не звільняє від проходження ЗНО тих, хто планує вступати до вишу. Останні дзвоники та випускні у школах України проводитимуть за правилами кольору карантинної зони. За нормами жовтої, де наразі Дніпро та область, на заході можуть бути присутні не більше однієї людини на 4 квадратні метри, а зали можуть бути заповнені лише наполовину. Заборонено проведення в закладах освіти масових заходів з більш ніж одного класу та за присутності глядачів. У разі встановлення червоного рівня небезпеки заклади освіти не зможуть організувати освітній дзвоник для учнів в очному режимі. А от вчителів, що долучаться до організації ЗНО, вже почали вакцинувати. Для цього потрібно записатися заздалегідь. Як повідомляють у МОЗ, список формують керівники навчальних закладів. Після чого дані передають до Департаменту охорони здоров'я. Ті ж у свою чергу регіональним координаторам з вакцинації. Всі деталі про час та місце щеплення мають повідомити своїм працівникам директори закладів. Нагадаємо, імунізують від коронавірусу виключно за власним бажанням людини. 6 безробітних на одне робоче місце. За інформацією Державного центру зайнятості, за рік пандемії відсоток бажаючих знайти роботу зріс, натомість кількість вакансій зменшилася. Передусім, чисельність персоналу скоротилася у сфери обслуговування. Зокрема, у 2020-му тільки закладів громадського харчування в Україні закрилося понад 30 тисяч, кажуть економісти, бо не витримали карантинного навантаження. Втім, поки одні втрачають бізнес, інші змогли переформатувати його і навіть збільшити прибутки. Як переживають ковідну кризу підприємці Дніпра, дізнавалася Вікторія Журавель. Полиць магазину до соцмереж. Саме туди перенесла продаж власного продукту білої глини дніпровська підприємиця Ольга. Таким чином, каже, не тільки змогла зберегти кошти, а й збільшила аудиторію покупців. Ольга згадує, коли тільки-но почався локдаун, готувалася до гіршого, бо люди нічого купувати не квапилися. Тож підприємиця вирішила влаштувати розпродаж. От ми відправили, наприклад, безплатно сумки. Люди благодарять і починають щось по мелочі, по чуть-чуть заказувати. І закази стали возвращатися. И вот буквально через пару месяцев уже вот вернулось все на состояние, как было до. Замість турбин шили і захисні маски, організовували онлайн-автокурси замість офлайн та навіть повністю змінювали напрям бізнесу. Засновниця піар-агенції Влада Миколюк розповідає, дніпровські підприємці доклали чимало зусиль, аби в пандемію залишитися на плаву. Локдаун змусив багатьох вийти із зони комфорту, а відтак бізнесмени почали вчитися новому. Собственно, цвіточного бутіка.
когда грянул карантин, все остановилось, и даже были закрыты на локдаун магазины, она прямо в Фейсбуке, не запиливая никакой специальный сайт, ничего, организовала своими руками видеовитрину. В режиме онлайн мог себе выбирать букет, формировать, а потом отправлять в любую точку мира. Вирішив ризикнути і Владислав. Чоловік мав кав'ярню, її, згадую, довелося зачинити через занадто велику орендну плату. Тож відкрив інший заклад із напоями тейк-авей. Це центр міста, достатньо багато офісних зданий і підрозумівався контингент людей, что он там есть, тот, который готов заплатить эти деньги и оценить этот вкус кофе. Заплатить за чашку эспрессо там 25-30 гривен не каждый готов. Тем более, когда есть напротив на остановке какой-то ларечек, там, где большими буквами написано «заварной кофе» за там 8 гривен. Через це Владиславу довелося закрити і цей заклад. Втім, каже підприємець, радий такому досвіду і вже почав розвиватися в новому напрямку. Економісти кажуть, в Україні за 2020 рік закрили за 30 тисяч закладів громадського харчування. Понад третину доходів втратили представники туристичної галузі. Найтяжче довелося малому та середньому бізнесу. Уже сьогодні електроенергія і пальне, закладене в собівартість продукції послуг, сягає 70%. Тобто ніякий бізнес цього не може витримати. І перегляд, ну, наприклад, електроенергії в бік зменшення для юридичних осіб, це була велика така допомога для бізнесу, яка, на жаль, сьогодні навіть не розглядається. Та все ж економісти дають позитивні прогнози, бо кажуть, бізнес навчився працювати в нових умовах, сподіваються на краще і самі підприємці. Найперше покладають надії на прискорення темпів вакцинації, бо тільки так, переконані, зможуть повернутися до звичного ритму праці. Вікторія Журавель, Василь Самовар, Олександр Вернегоров та Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий». У третю неділю травня Україна відзначила День пам'яті жертв політичних репресій. Традиційно до урочистостей долучилася і Дніпропетровщина. Біля меморіалу на 9-му кілометрі Запорізького шосе зібралися небайдужі дніпряни та рідні репресованих. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника жертвам політичних репресій. У роки Великого терору на Дніпропетровщині репресували понад 29 тисяч людей – від митців до простих селян. Ну, я тут, тому що це вшанування, день вшанування всіх, хто постраждав під час репресії з боку радянської влади. У тому числі там були мій прадідусь та моя прабабуся. Вони також були репресовані за те, що боролися за вільну та незалежну Україну. Батько – політичний в'язень радянського режиму. Був ув'язаний в 69-му році в місті Києві за спробу самоспалення біля Київського університету. Ну, КДБ завадило, скрутили, був ув'язнений на 2,5 роки, відбував покарання в Мордовії, Тінгушівський район, село Барашево, в одному таборі з Левком Лук'яненком. На знак підтримки і солідарності. На фасаді Дніпровської міськради поміж синьо-жовтим стягом та гербом Дніпра відтепер майорить прапор Ізраїлю. Як відзначив міський голова Борис Філатов, цей жест не демонструє особистих симпатій до жодної зі сторін озброєного конфлікту на Близькому Сході. Він символізує підтримку всіх, хто страждає внаслідок бойових дій. Ще один стяг – прапор Євросоюзу – урочисто підняли до Дня Європи і поблизу облдержадміністрації. Румунія, місця, люди. У Дніпрі до Дня Європи відкрили фотовиставку румунського фотографа Соріна Онішора. Він визнаний одним з найкращих фотохудожників у Румунії. Його роботи виставлялися у багатьох європейських галереях. В експозиції понад 30 робіт. На світлинах – моменти сільського життя, місцевий колорит, румунські пейзажі. Показані народні традиції, обряди, архітектура та ремесла. Експозицію можна переглянути до 6 червня у Дніпровському художньому музеї на Шевченка, 21. Для нас це дуже цікаво подивитися на цих світлинах і майстрів різьблення, і майстрів ганчарства, і подивитися на традиційні румунські ритуали, на традиційні румунські костюми. Виставка проходить в рамках двосторонніх відносин, культурних відносин між Румунією і Україною. І таким чином ми хочемо трошки більше познайомити українців з Румунією. Це перше. І друге, дуже важливо, що це проходить в рамках Дня Європи. І таким чином ми ще раз показуємо, що ми ближче один до одного.
футбол, волейбол, шахи, шашки, теніс, гирьовий спорт і дартс. У селі Піщанка Новомосковського району пройшов фінал комплексної спартакіади, присвяченої 30-річчю незалежності України. Серед учасників – збірні зі старостинських округів, сільських і селищних рад. За краще спортивне село боролися більш ніж десяток команд з різних ОТГ. Підтримувала спортсменів і знімальна група відкритого. Фінал 16-ї комплексної спартакіади на центральному стадіоні села Піщанка. Щиро вітаю вас сьогодні з тим, що ви у нас на змаганнях. Бажаю всім керівникам, суддям змагань, щоб вони правильно оцінили ваші здобутки, щоб не було заниження ваших здобутків, збільшення, щоб переміг найкращий. 13 команд, які очолювали старости ОТГ, налаштовані на перемогу. Бойовим настроєм просякнуте навіть повітря. Товариші фіналісти, то, що ви здесь вже знаходитесь, ви вже молодці. Ви зробили те, що повинні були зробити. Пусть побідить дружба. Серед учасників фінальних змагань – команда із Ниви Трудової. Планка першості за ними тримається вже 2 роки поспіль. Головним секретом на шляху до перемоги вважають згуртованість. Ми завжди налаштовані на перемогу, тому що нам відступати нема куди. Ми планку підняли так, що тепер треба нам доказувати, що ми дійсно такі ми є. Кожен учасник спартакіади міг взяти участь у змаганнях з одного виду спорту – міні-футболу, волейболу, настільного тенісу, дартсу, шахам чи шашкам. А показати силу учасники могли у гирьовому спорті. Однак результат, кажуть організатори, хоч і важливий, але не головний. Нету спортсменів, в яких існує градація – городські чи сільські. Вот скажу откровенно, мне такой даже формулировка не нравится. Но ребята, которые живут в ОТГ и которые очень сильно увлекаются спортом, я это приветствую. То есть они молодцы. Популяризация, развитие, личный пример. То есть есть на кого равняться. За результатами етапів змагань визначили переможців. Найсильніші отримали призи та кубки. Залік підводиться по 5 видам спорту. По визначенню 5 команд, 5 місць кращих, перше, друге, третє місце, або нагородження загальнокомандними кубками. Перше місце отримає безкоштовну поїздку на всеукраїнську участь у всеукраїнських змаганнях з міста Святогорськ. Так, де буде захищати честь Дніпропетровщини. Переможний кубок змагань вкотре увезла додому команда із села Нива Трудова. Саме вона представлятиме Дніпропетровщину на всеукраїнських змаганнях. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському фінішував 4-й етап дитячого обласного турніру з футболу. У ньому взяли участь 6 команд. Це школярі з різних куточків Дніпропетровщини від 10 до 13 років. За футбольними баталіями спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. У вирішальному матчі на футбольному полі зустрілися 2 найкращі команди – це учні ліцею номер 19 Кам'янського та школи селища Дніпровського. У фіналі ніхто не хотів поступатися, і юні футболісти віддали всі сили завзятій боротьбі. Долю чемпіонства вирішив єдиний гол Руслана Дрімко. Я йшов з центру, там була подача з вратарської зони, я пробіг по флангу і забив, і ударив по воротам. Ми стрімилися до перемоги і її отримали. Незважаючи на поразку, не приховує емоції і команда із Кам'янського. Юні футболісти і наставник кажуть, трохи не вистачило досвіду. Мені дуже подобалось. Коли я давав паси і коли у нас були хороші моменти, коли ми били повороти. Трошки не вистачило сил, не вистачило досвіду, можливо, хлопців, у суперників більше. Але показали дуже добру гру. У старшій категорії серед гравців 12-13 років перемогу здобули футболісти Кам'янської школи номер 44. Вони розгромили суперників із рахунками 7-0 та 5-1. Ми доволі зібрані сьогодні, вийшли на поле і грали в пас, тому у нас все вийшло. Перед турніром потренувалися, поотрабатували. Команда у нас дружна доволі. У підсумку хлопчики вперше на своєму спортивному шляху отримали медалі, грамоти та кубки. Організатори змагань кажуть, цей футбольний турнір може стати початком спортивної кар'єри для школярів. Дитячий футбол – це найбільше.
такой прогрессивный и самый командный вид спорта, самый популярный в нашем городе. Я думаю, что из этих школьников, детей вырастут хорошие не только футболисты, но и хорошие ребята, люди, которые будут на протяжении многих лет заниматься спортом. Тепер дві команди – школярі з Кам'янського та Дніпровського – візьмуть участь у п'ятому фінальному етапі футбольного турніру області. Його проведуть на початку літа у Дніпрі. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». А я з вами прощаюся. Це були всі новини на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте й про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Творчого вам натхнення та посмішок. Залишайтеся з відкритим і до нових зустрічей в ефірі.